Луцьк 26 липня зустрів гуманітарну місію на щиті, яка повертає додому тіла полеглих героїв. Тіла загиблих воїнів в обласному центрі Волині лучани зустріли близько 11 години. Містяни стали навколішки перед воїнами, які віддали своє життя заради України. Про дату, час та місце поховання кожного героя повідомлять окремо. Вічна слава героям, які повертаються на щиті.